Вони ж подарували свято іншим, зокрема дітям захисників України. Одразу 4 громадські організації Сум влаштували їм новорічний ранок. Назвали символічно «Різдвяне коло», бо покликали знайомитися з українською книгою, писати листи Діду Морозу та приймати солодкі подарунки. Ольга із дітьми мешкає у Сумах уже 4-й місяць. Змусили обставини – війна на сході України. Вдома у Алчевську залишилась мама. Боронить рідні стіни, аби було куди повертатися. Дуже важко, тому що розповідати страшно, важко. Ходимо з дітьми до психологу, тому що переживають дуже, плачуть, там і хочуть. Письмо Діду Морозу писати, сказку жду. А це маленька Єва. Вона танцює, роздивляється святкову ялинку. І поки не розуміє, чому не може повернутися додому, до Горлівки. Її бабуся розповідає, валізи довелося пакувати швидко. Теоретично я біжала, тому що я активно підтримувала Україну. У мене сусідка прийшла і сказала, що завтра за тобою прийдуть. У мене тут друзі залишилися ще з дитинства, тому що я все час тут була. Тому я люблю цей міст. Дітей, які постраждали від подій на Донбасі, зібралося чимало. Бо ж такі заходи – можливість відволіктися від поганих думок і малечі, і їхнім батькам. Ми всі в кругі однакові. Це діти, які втратили батьків, і діти, які втратили свої будинки. У них у всіх різні можуть бути дуже історії, але вони можуть об'єднатися в круг, вокруг ідеї добра, міра, щастя. Ідея різдвяного кола народилася давненько. Довго думали над тим, як її причепорити. І таки прийшли до спільного знаменника. Доброчинну справу підтримали психологи, а діти об'єднали. Це було 5 днів назад. Ми якраз зібралися з 4 організаціями, руководителями. І це просто родилось. Тому що це було мгновенно, це було просто підкріплено одною ідеєю, це діти. Новорічну програму урізноманітнили, аби догодити всім. Тут і екскурсія бібліотекою, і смаколики з танцями. Найулюбленіша частина свята – листи Діду Морозу. До цього процесу малеча підготувалася заздалегідь. Угу, в коляски. А от найзаповітніша мрія, що об'єднує – повернутися додому. Діти вірять, вона обов'язково здійсниться. Організатори ж розповідають, для малечі підготували ще як мінімум 2 святкові зустрічі. Остання пройде у стінах Тюгу. Тоді разом із дітьми зберуться і усі громадські організації, що долучилися до різдвяного кола. Христина Бондаренко, Олександр Олексінко. На часі новини.